Вас вітає Трускавець онлайн. На календарі 7 березня, а на вулиці панує справжня чарівна весна. І, власне, в місті панує святковий настрій, тому що завтра 8 березня. Незважаючи на застереження всіх противників цього свята, більшість людей досі відзначають 8 березня, вітають цей день жінок, дарують їм квіти та приділяють увагу. Однак вже багато років триває така суперечка українців, переконують, що ми повинні відмовитись від цього свята, оскільки воно не наше, нав'язане нам. А жінок насправді потрібно любити завжди, а не лише 8 березня. Сьогодні ми, власне, поспілкуємось із трускавчанами, із гостями нашого міста, запитаємо в них, що для них означає цей день і чи відзначатимуть вони завтра це свято. Вітаю, та, вітаю. Ну, звичний, типовий, я знаю, так вчили ще мої батьки з дитинства. Звичний, типовий, так. Ну як, свято, не просто звичний, типовий, свято є не таке церковне, просто свято. Вітаю, в принципі, я вітаю. Так. Перша людина, для мене 8 березня, то є 8, як колись було воно, святом. А я знаю, чи воно свято, чи ні, я звідки знаю, як воно правильно. Привітань чекаєте в цей день? Ну а як же, привітання будуть? У мене кожен день свято. Мене дочка поважає, вітає мене кожен день. Я а від чоловіка квітів. Бо вже казав, що пішов на базар купляти. А я собі купила вазоночок такий, сама собі. Свято, а чому би ні? Для жінок все свято. А як на вашу думку, жінок потрібно завжди любити чи тільки один раз в рік? Ні, треба все робити, але один рік є такий, що квіти треба подарувати жінці. Кажуть, що зараз що це пережиток радянщини і від того треба відмовлятися. Ви як ставитесь до того? Може і так, можливо. Най буде так, ну на інший день чи якісь інше придумати для свято жінок, а для жінок свято. Там і при іншій назві, інший день. Там. Але в жінок свято повинно бути, так? Та я думаю, так. Ну, солідарний день є раз, та як жіночий, раз в рік. Угу. То якби жінки самі собі то свято зробили. А як ви ставитесь до того, що зараз так активно пропагується, що це свято не наше, воно нам нав'язане, його не потрібно. То буде сумасшедшого. Тобто треба святкувати. Звісно, абсолютно. А взагалі, от достатньо один раз в рік жінці подарувати квіти? Жінку треба кохати кожного дня. Колишнє було свято, а зараз, щоб ми святкували так, як релігійний, ні. А так, трошки відмічаємо. Подарунки чекаєте в цей день? Не знаю, мабуть, ні. А може, каже, дід нам щось подарує. Звичайний вихідний день, просто хочеться якогось подарку жіночого дня, такого вихідного для себе і все. Угу. А достатньо такої уваги один раз в рік? Чи хочеться частіше? Ні, частіше, звичайно. Потім День матері буде.